Нет, Андрій теж слухає. Пане Веня, за наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 назв аніме. Вау. Та привіт. Ну, це оцей Наруто, Хентай, чи як він, Мінтай. Дота Кров Дракона. Дота Кров Дракона. Лох оф Ліджінс. Та йопта. І це не бал. А я б назвав. Аватар. Аватар. Кіно, це аніме, це хуйня. Кіно це вже про синіх чуваків, аватар це про повелителя стихій. Я хоч одного назвав? Лапута. Лапута, далі. Наруто назвав? Наруто. Принцеса Мононоке. Рибка, я всі назвала. Калі Міноку, це подожди. Мононоке. Який? З чоличкою такою, сердечком. Сакура. Ні. Сакура. Що з тим волоссям довгим? Сейлор Мун. Ну, Сакура і Сейлор Мун це два. Да? Да, Сакура це такий самий мультик після цього був. Прикол. Один раніше, другий пізніше. А, тут ще ти розказував серіал собі. Джекі Чан. Ні? Ні. Про медальйони. Дядя, аніме це не значить, що це щось китайське. Тож, друзі, ще одна спроба. Так, Яна. Для Яни. Надіжда моя пройшла. Так, давай. За наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 пісень Альони Альони. Пешка, подожди, та тут це ж та сама пішка. Ну, давай без тебе. Блін, я не можу. Наші хіти, пішла. Купала, дай Бог. Чому? Діти сплять. Чому? І це не бал. Я дуже мала. Що? Та наші хіти. А що сьогодні поругається? Вісім хітів вісім. Я б навіть свої не згадала. А як же ці пісня «Рибки-рибки»? А пісня «Голови-голови». Ні, вона тихо, діти, да, вони всі прості. Тож, пане Куран. Подождіть, пане Давницький. Це гарна ідея. Це фінальна спроба в цьому раунді. Яке аніме? Дядя, хватить всі конспірологи, які пишуть, що ми з тобою не дружимо, зразу Альона, Альона. Колишня вихователька і репушка країни. Як вони люблять. Пане Куран, ви готові? Колишніх вихователів не буває. Надіюсь, що так. Не бува колишніх. За наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 кличок вуличних собак. 5 кличко?